І до нашого ранкового ефіру вже приєдналася Оксана Родинок, власниця туристичної фірми. Доброго ранку. Доброго. Дякую, що завітали, що не побоялися прийти до нашого ранкового ефіру. Знаю, що ви дуже втомлені морально, тому що зараз у вас просто пік. Ви кажете, що ви не спите ночами. Що відбувається в туристичному аспекті, зокрема, от в нашому місті і в Україні? Вам слово. Ну, то, що в світі проїздять, всі по телевізору бачать, і ми слухаємо частіше всього укази президента. То, що він скаже, так і буде, бо як би ми не хотіли, поміняти ми нічого не можемо. Звичайно, дуже всі роздратовані, панічно настроєні. Ну, я думаю, що, звичайно, люди хвилюються. Але зараз є пріоритетні завдання. По-перше, це повернути всіх туристів, які знаходяться в даний час за кордоном, і ті, які забронювали, це друге, перенести на більше пізніші терміни. Ну, добре, що туроператори, з якими ми працюємо, українські туроператори, вони готові відтермувати і не обов'язково на ту країну. Наприклад, якщо ви брали Єгипет, а вам здається, що у вас буде другий відпуск в серпні місяці, то ви можете вибрати Турцію, любий напрямок, який займається оператор. Як це зробити? Чи приходити? От ми зараз маємо карантин, бачимо, що до турагенції начебто не прийдеш. Це онлайн. Який алгоритм дії? Давайте спочатку з цим. Скажемо, що ми не можемо не виходити на роботу, ми працюємо і більше, ніж зазвичай. Не всі, в нас половину менеджерів по очереді ходять на роботу, але ми мусимо ходити, тому що по телефону, звичайно, деякі речі не можливо. По-перше, треба заяви, абсолютно, треба перенос дат, підібрати новий тур, це другий етап роботи. Так. І, звичайно, ми рекомендуємо найбільш пізніші терміни. Так, карантин закінчиться, і кажуть, буде сонечко, все буде добре, наступить весна, будемо подорожувати і Україною, і за кордон, але ж поки не зрозуміли, тому ми стараємось перенести на більш пізніші терміни. Так, одне з найголовніших питань, як будуть повертати українців, миколаївців, в першу чергу, хто зараз знаходиться в Єгипті, в тому самому. От сьогодні читала зранку в Шрі-Ланці, там теж якісь проблеми, тому що трансфер, як це буде організовуватися? В Одесі закрито, в Києві? Вже є графік, всі туроператори, які є в Україні, які займаються туристичним сезоном Єгипту в даний час, або Шрі-Ланки. Вже по Єгипту є графік на перших два дні, які туди летить самоліт пустий. Так. І назад забирає туристів. Угу. Туди ми вже не відвозимо, ми тільки забираємо. Є чи якісь певні умови? Чи забирають абсолютно всі, хто там знаходиться? Чи є якісь нюанси цього? По графіку. Ваша відпустка закінчилася, так, наприклад, сьогодні. Ви сьогодні летите додому. Угу. Немає паніки. Ну, деякі люди трошки начитуються Фейсбуку, що лякає нас ще більше, тому що зачасту читаю сама інформацію. Люди діляться інформацією, в якій не впевнені. Оце саме основна біда. Так, абсолютно. Ми переписуємося з туристами, є терміни від, наприклад, ми не можемо одночасно всіх. Тому, але ж хочуть всі одночасно, правда? Не всі хочуть, деякі просяться до кінця карантину перебувати на відпочинку. Так, навіть так. Є. А що робити в цьому випадку, якщо? Ну, в цьому випадку в нас є путівка, яка на 7 днів. Тому, якщо 7 днів закінчилося, то вас заберуть додому. Хочете ви цього чи не хочете? Якщо ви не хочете, то це на свій розсуд і... Ну, потім просто буде складніше дістатися. Ну, і навіщо, скажімо так, закінчився срок дії відпустки, ми повертаємося додому і плануємо другу відпустку. Добре, ну, літаком їх забирають, наприклад, Київ-Одеса. Як далі буде організовуватися, якщо туристи з Миколаєва? Чартерні рейси. Всі чартерні рейси будуть прийняті в Україні з нашими туристами. Всі. Так, ну, наприклад, в Київ прилетів літак або в Одесу, а з Києва до... В крайньому випадку, якщо так вийде,
що не буде можливості десь поближче. В Миколаїв, Херсон точно не буде. Буде додатково додаватися трансфер. Туристів за безкоштовно привезуть додому обов'язково. Обов'язково. Тобто так, за це хвилюватися не варто. Взагалі немає чого хоча б хвилювати. В цьому сенсі, а так, не... І ті, які планували, оплатили тури, то, звичайно, туроператори рекомендують перенести. І ми приносимо навіть ті тури, які люди сумніваються. Угу. Наприклад, взяли, там вже карантин закінчується, але ще побоюються. Є можливість перенести на більш пізні сроки. Ну це не складна процедура, тобто нічого такого немає. Ви завжди йдете на зустріч. Ну, просто вибрати розуміло. Другий час свого відпочинку або країну. Так, є таке. Чи налякав коронавірус миколаївських туристів? Я знаю, що є такі випадки, приходять і навпаки кажуть, відправте нас ту чи іншу країну. Прокоментуйте. У нас вчора був такий турист, який прямо хотів, от, все, гроші має, відпуск дали, все. А що? І що робити? Що ви пояснюєте? Розказали, напоїли кавою і відправили думати додому. Ну, буде думати. Але якщо, давайте так, тоді, які країни от закриті? Найпопулярніші, куди люди хочуть летіти, правда, відпочивати, але немає такої змоги? Кожну годину міняється ситуація, скажімо так, як є. Так. Зараз ми, якщо бронюємо, то бронюємо вже пізніші сроки. Тобто осінь, люди вже про Новий рік подумають, скажімо чесно. Потім по Україні захотіли подорожувати більша частина. Створюємо маршрути. Я не знаю, як буде травневі свята, це доповнительно, як закінчиться все. Але ми всі свої тури, які в нас були шкільні канікули, все попереносили і на пізніші дати. Ну, взагалі, які ви можете дати такий туристичний прогноз? Буде сонечко, буде все добре, туризм, все буде туризм. Оптимістично. І ми переживемо і цей вірус, тому що страшніше віруса, скоріше всього, це паніка. Так. Паніки не має бути, ви маєте бути впевнені, особливо в туроператорах, в агентах, кому ви довірилися. Ми стараємося, ми працюємо, все буде добре. На що найголовніше варто звертати сьогодні туристам? От в тій ситуації, яку ми маємо на сьогоднішній день? От ваші поради. От ми завжди просимо поради від медиків, у них своя парафія. Ви, як власниця туристичної фірми, що можете сказати? Зараз ми працюємо, по-перше, туристи дзвонять більше. Ми розказуємо і про подорожі, і навіть про країни, і, може, людям цікавить напрямок якийсь другий. Поки є можливість, можемо ще й поговорити. Тому люди інтересуються маршрутами Україною. Всі миколаївці, так, та тут Україна, їдемо за Бугор, там краще. Треба подивитися і Україну теж. Я думаю, що якщо закінчиться карантин, в першу чергу будемо подорожувати Україною. Україну? Так. Угу, в першу це чергу цікаво. Україною. Я думаю, що люди, може, краще пізнають нашу країну, тому що ми мало знаємо. Є багато цікавинок, місць дуже інтересних, яких хотілося б показати, і щоб там побувати, тому що картинка це одне, а відчуття знаходження в тому місці. Як то кажуть, піймати біоритм, да, того місця. Я думаю, що так. І все ж таки, підрезумовуючи нашу розмову, от ваші фахові поради. Давайте, якщо квиток вже є, якщо він проплачений, що робити, ваші поради? Звертатися в турагентство, так, де ви придбали цей квиток. Може хтось відкритий, хтось закритий, але в телефонному режимі працювати мають всі. Угу. І переносити на більш пізні сроки. Або просто повертати, можливо? Тому що, я знаю, 10% людей повертають свої. Повертати не так легко, скажімо, тому що оператор, звичайно, не тримає гроші більше суток. Вони зразу перенаправляються, угу, по всім, повністю розрахунок. Тобто, так, тобто гроші повертатися не буде. Поки цепочкою, це піде дуже багато часу. І все рівно в договорі прописано, що затрати, які поніс оператор по створенню цього тура, вони не повертаються. Тобто будуть не в повному обсязі. В повному обсязі, можливо, тільки перенос дати. Потім є страховка, в кого є, від невиїзду. Uh-huh. Така страховка теж може покрити десь так до 90%, 85% скоріше всього, від затрат. Опять
потери. Тому краще перенести дату, спланувати, успокоїтися, спланувати свій від'їзд на більш пізніше терміни, більше ніяких виходів. Так, і ще на останочку одне питання. Ви вже відслідковуєте повернення миколаївців? Уже зафіксовано? Декілька слів про це скажіть, будь ласка. Я думаю, що в Миколаєві більше паніка, чим тих, хто відпочиває. Тих, хто відпочиває. Тобто вони спокійні повертаються, вони спокійніші, правильно? Спокійніші, тому що там, якщо б наші не відправляли, Фейсбук не дивилися, то я думаю, що проблем було б менше. Тобто давайте ми не будемо розсіювати паніку, заспокоїмо, так, що всі, хто знаходяться за кордоном, будуть повернуті, що всі трансфер буде організовано. Якщо у вас є квитки, можна перебронювати. Так, перебронювати на другі дати, на другі, вплоть даже на другі країни, але ж на цю суму. Можливо, даже так, що з заміною фамілії туриста. Можливо, комусь там відпуск не виходить. Ну, зараз ми перебронюємо так, як є, а потім мало лі, не виходить відпуск, можемо замінити фамілію туриста, тобто за деякі терміни, як для перельоту. Тобто туристичні фірми йдуть на зустріч туристам. Я вам дякую. Всіх напрямках. Бажаю вам енергії в вашому такому потужному на сьогоднішній день графіку, але переконана, що все владнається і туристичний сезон в Україні, в Миколаєві, зокрема, буде. Щиро вам дякую. Оксана Родинок, власниця туристичної фірми, була у нас в гостях.